Кому карантин та локдаун, а кому коштовний відпочинок та яскраве життя. Мабуть, я вас не здивую, але поки ми з вами не мали можливість навіть сходити у кіно, наші політики проводили час на теплому березі заморських курортів. Хто куди літав, як відпочивав та скільки на це витратив, розкажемо тільки ми. Попри численні карантинні обмеження та закриті кордони, українські політики та зірки продовжують відпочивати на широку ногу. Одні одразу викладають усе в соціальні мережі, інші відпочивають інкогніто. Проте ніхто не сховається від пильного ока наших журналістів. Нардепа та ресторатора Миколу Тищенка помітили в одному із найдорожчих готелів Дубаї. Разом з дружиною та маленьким сином він відпочивав у п'ятизірковому готелі для віпів «Ріксо Зе Палм Дубаї». В середньому апартаменти тут коштують майже $1000 за добу. Порівняно з цією сумою, екс-голова Офісу президента Андрій Богдан відпочиває, ну, дуже бюджетно. Його номер у п'ятизірковому готелі Гватемали коштує усього-навсього $400 за добу, звісно. Не минув без скандалу новорічний відпочинок і для п'ятого президента України Петра Порошенка. Спасибо за віз. Но чому ви проміняли казацьке Різдво на острови? Після повернення з Еквадору до екс-чиновника підійшов колишній азовець та поцікавився відпочинком на Галапагоських островах. А я тобі кажу, ти Порошенка, ти на які базарі. Новорічні свята скінчились, а політики повернулись до роботи. Сподіваємось, усі видатки на відпочинок будуть внесені у щорічні декларації. А секретні матеріали обіцяють, ми це обов'язково перевіримо. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.